Я така мова. Вам принесли щось у гражданці. Базарі, в ланбарі. На поліклініці знавали. І по цьому березні. Я форму десь тут копали. Та що? Ага. То молодці, молодці. Частину дали, бо ми там дали. А при якому ставлю? Ну, то не то, там до них ми дали. Ще я казала. Для наших солдатів. Що ми не робити? Мусор. Він нас охороняв, там мусор їх тилові підтримувати. Та пойти ближе. Відвіча. Купувала, тим треба і на джуру буде добре діло. Що є, Сашко? Ніч. Скільки попало в кадр? Ні, що вигляді. Вийте, а готов. Як то має бути? Треба перерахувати. Ми рахували. Ми рахували, там 12, 340. Одна. Одна. Ну то ми так приблизно. Бо раз рахували тут. Раз. То буде ліцей РУД. Ліцей РУД.